І показує, на що вони здатні. Вони вже настільки знахабніли і розперезалися, що навіть площу, на якій відбувалася революція, і завдяки якій вони прийшли до влади, вони намагаються відняти від нас. Поставили ті железяки спеціально і думають, що ми це будемо терпіти, таке знущання. Вони далі нагріють. Сьогодні всі станції метро були перекриті, щоб пошкодити людям взяти участь в цій велелюдній акції. І незважаючи на те, хоч трошки запізненням, сьогодні в нас набагато більше, ніж раніше приходять. І я, користуючись нагоди, дякую всім вам, що ви, незважаючи ні на що, прийшли і берете участь в цьому річі. З цього Майдану починалася Революція Гідності. Я пам'ятаю, як ми проводили річ 30 грудня 2014 року. І ми навіть не знали, що люди обурені і будуть протест. Але навіть ми не могли передбачити, що на другий день війде мільйон. Мільйон громадян України. Я хочу сьогодні відразу попередити мера міста Києва, пана Кличка, що якщо він не припинить ганебні вчинки, якщо завтра не буде демонтований оцей весь цирк на Майдані, то почнеться акція за його відставку. Ми теж не потерпимо такі фокуси, як сьогодні було транспортом, що перекрили метро. Ми будемо вимагати відставки начальника метро і тих чиновників, які причетні до того, що вони сьогодні виконали ганебний, злочинний наказ мафіозної банди Порошенка. Але нехай не думає, що вони звалять тільки на Порошенка. Порошенко буде відповідати за всі свої злочини перед Україною, а вони будуть відповідати за те, що вони роблять в Києві. Не обійдеться без відповідальності. Ви бачили, що творилося напроти цього тижня. Нашого друга, відомої світі людини, того, хто врятував дружню нам грузинську державу від краху, ця бандитська зграя ганебно познущалася. Знаєте, це образа кожного громадянина України. Ми теж не можемо цього стерпіти. Бо поки тут Порошенко виставляє ганебному світлі всю Україну на міжнародній арені, бо що про нас скажуть інші народи, якщо ми терпимо в себе такого покидька, таку банду зграю мафіозну, яку очолює Порошенко. Не кажучи вже про те, що ці мародери розграбовують до кінця України. Ці мародери, які здають Україну, які ведуть до поразки, спочатку мінськими так званими домовленостями,
написано в Кремлі, а тепер намагається після 3 років бездіяльності знову продовжувати московський сценарій, нав'язуючи нам підступну тезу про так званий миротворці на Донбасі. Шановні друзі, це ганьба, це не миротворці будуть для того, щоб прийти мир в Україну. По-перше, це Москва придумала, щоб далі на роки затягнути цей процес, бо їм вигідно проводити таку війну, і щоб Україна нічого не робила. Їм дуже влаштовує Порошенко, який не виконує своїх обов'язків, в тому числі по захисту України. Замість того, щоб розірвати дипломатичні відносини, він годинами по телефону розмовляє з лідером, бандитом, таким самим, як він, держави-агресора, Путіном. Через місяць в Росії відбудуться вибори. І ці наші політтехнологи, ці шавки почали тявкати про те, що ми протестуємо, щоб на території Криму відбувалися вибори Путіна, бо ми не визнаємо ці вибори. Але ніхто з тих подонків не говорить, чому не розірвані відносини. І на всі дипломатичні місії в посольству в Києві будуть йти громадяни московити, щоб голосувати за агресора. Це буде ганьба для нас, і ми цього теж не можемо допустити. Ми є свідками, що та мафія вже навіть нічого не зробила. Ми в четвер бачили, як мародера, мера Одеси, який вкрав біля 200 мільйонів з бюджету міста Одеси, наш славний в лапках суд відпустив на поруки народного депутата, члена бандформування блоку Петра Порошенка. Можна багато наводити прикладів про здирництво, беззаконня, мародерство, неповага громадян. Але треба сказати головне. Наша головна мета, щоб демонтувати цей злочинний режим, потрібно його обезголовити. І не можна чекати, поки Порошенко добуде до виборів, бо тоді виборів не буде. Вони будуть так поводитися, як поводилися Михайло Саакашвілі.